наверное. Да, три часа на морозе вчера вообще. Да, даже как и нас. Никуда на сцену. Переклали з української мови і подумали, що таким чином вони будуть перекладати. Такі самі, як контроль нашої влади. Тому що те, що хоче зробити Порошенко зараз, це розтакувати в Україні. Люди, це Майдан Незалежності. Тут зараз відбувається... Люди, це... Зараз кияни-активісти на Майдані розбирають металеві конструкції. Люди, зараз на Майдані Незалежності наші активісти розбирають ці металеві конструкції. Рукавички одіну. Да слазь, слазь, это долго будет, слазь! А ты что не надо, не надо! Слазь! Добрий день, це Майдан Незалежності, і зараз тут починається, люди починають розбирати оці металеві конструкції. Ми давно цього хотіли, і ось це відбувається. Дякую. Втомились від маразму. Дякую, дякую. І ось ця мить настала, да? Ми розбираємо металеві. Орест сьогодні вранці дзвонив на Хмельницьку. Теж збирається дівчина, його хлопці повезуть, він там буде виступати, буде розказувати про ветеранів. А він вже не в лікарні, так? Він давно вдома поїхав, йому такий прайс написали, а грошей вже нема, ті ж йому нічого, ні Богуцька, нічого не давали йому, ні Діма, теж не давали, практично. Ура, люди розбирають барикади. Ми давно про це мріяли, ми давно хотіли це. Я говорю, не з вами в прямому ефірі показую, що ви мовчите. А ну голова! Hey! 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 H
Влада Порошенко, пішла! Ого, ого, ого!